Невиконання наказу МОЗ в Одесі затверджені вакцинальні сесії з 25 лютого по 5 березня 2021 року. На першому етапі вакцинацію забезпечить повністю мобільні бригади. Попередньо в місті Одесі було заплановано до вакцинування 295 співробітників закладів охорони здоров'я територіальних громад міста Одеси. Але на день вакцинації від COVID-19 деякі співробітники мали тимчасові протипоказання до вакцинації, такі як захворювання на ГРВІ протягом попереднього тижня, або підвищення температури та деякі місцеві реакції, які були протипоказані до щеплення на даний момент. Так, станом на 25 лютого на базі інфекційної лікарні було провакциновано 60 медичних працівників. Наступного дня у 22 з них спостерігались ті чи інші реакції, від місцевої реакції до підвищення температури та головного болю, які повністю відповідають тим реакціям, які прописані в інструкції до препарату і не виходять за межі інструкції. Спостереження за медичними працівниками проводилось на протязі всіх цих днів. На сьогодні всі працівники інфекційної лікарні почуваються добре, ніяких скарг не пред'являють. 26 лютого за планом вакциновані 27 співробітників 5-ї міської лікарні. За ними також велось динамічне спостереження. Наступного дня у 9 із них були також тимчасові прояви в вигляді підвищення температури або легкого покраснення. На сьогодні скарг ніхто із цих співробітників не пред'являє. Інших реакцій не було. 1 березня були щеплені 15 співробітників міської клінічної лікарні номер 10, які підлягали вакцинації. А 2 березня було щеплено 18 співробітників міської клінічної лікарні номер 1, які також підлягали вакцинації. Станом на сьогодні особливих скарг не зареєстровано. Ті скарги, які були зареєстровані, це незначне підвищення температури та місцева реакція, повністю підпадали під описані інструкції реакції і не виходили за її межі. Необхідно зазначити, що на сьогодні серед усіх провакцинованих співробітників міських закладів охорони здоров'я ускладнень не зареєстровано. Надалі триває вакцинація згідно запланованого графіку. Наразі триває підготовка до другого етапу щеплення, який буде забезпечений мобільними бригадами, а також буде вакцинація на тимчасових стаціонарних пунктах щеплення, які розташовані в кожному центрі первинної медичної допомоги міста. На цьому етапі завдяки додатку «Дія» можуть зареєструватися громадяни України, жителі міста Одеси для вакцинації. COVID-Shield, виробництва Serum Institute of India, на вакцинацію. Як ваше самопочуття? Як ви себе почуваєте? Добре. Скажіть, будь ласка, не було у вас в минулому алергічної реакції на введення вакцини або медичні препарати? Ви зараз не приймаєте антикоагулянтні препарати? Ні. Ні. Температури сьогодні підвищення у вас не було? Не було. Щось не показує. 36. В принципі, протипоказів до вакцинації немає. Тепер переходимо на маніпуляційну таблицю.
Да, сильно видно, что руки дрожат. Дякую. В стране начали вакцинацию именно с медицинских работников. Мы с первых дней трудимся на ликвидации этой пандемии, которая, в общем-то, захлестнула весь мир. Вакцинироваться это не только безопасно, но еще и крайне необходимо для того, чтобы мы смогли все-таки остановить эту, выиграть эту войну с этим вирусом, с этой пандемией и выйти победителями. Я вам передаю інформаційну довідку. Тут вся інформація про вакцину, також про побічні реакції, куди потрібно звертатися. Тут також є інформація про міжнародний сертифікат цієї вакцини, якщо вам майбутнє знадобиться ця інформація. І по алгоритму всіх дій, якщо виникнуть якісь запитання. Дякую.